Насамперед, начальник фінансового управління Хуської РДА Іван Губаль проінформував присутніх про виконання місцевих бюджетів та забезпечення підготовки бюджету на рік наступний. Йшла мова про складання та формування головного фінансового документу району. Формується новий бюджет, бо вчора Верховна Рада прийняла в першому читанні, десь треба готуватися вже і до нашого бюджету. І ми хотіли почути, яке бачення сільських голів, які свої пропозиції внести і свої якісь прохання, побажання, якісь проекти, які вони бачили зміни. Окремі голови сіл нарікали, районний бюджет малий і на всі населені пункти просто не вистачає коштів. І так подекуди руками просто нічого не робиться. Одна з глобальних проблем району – це бездоріжжя. Запитували, коли ситуація зміниться на краще. Тим більше, що на останньому засіданні сесії районної ради обранці виділили 1,5 мільйона гривень на ці потреби. Зараз дорожні полотна ремонтуються, але не в такому об'ємі, як нам би хотілося. Йде ямковий ремонт зараз в селі Крайниково, в селі Липче йде. Але поки що наш 1,5 мільйона, котрі ми передали, поки що не передані у облавтодор. Кажуть, будуть реагувати, і чекаємо. На календарі кінець жовтня, коли ремонтуватимуть дороги, на які вже і так кошти виділені, поки не зрозуміло, і така ситуація не тільки з дорогами. 1 листопад, а 1,5 мільйона на грудень місяць. Ясно, що ми їх не використаємо в грудні місяці, бо будемо збивати на радість стати. Та треба нам усі гроші, сприяння із боку влади. Ішла мова і про готовність об'єктів соціально-культурної сфери та проходження опалювального сезону в поточному та наступному роках. Наразі дровами заклади забезпечені на 70%, газом до кінця року. От з вугіллям є проблеми. У районі кажуть, день-два і воно буде. Запевняють, це не впливає на їхню роботу, адже нібито в школах є залишок вугілля з минулої зими – до 300 тонн. Про публічні закупівлі та тарифікацію блакитного палива проінформував начальник Хуського відділу реалізації ТОВ «Закарпатгазбуд». Наголосив, з травня заощадити можна тільки за наявності пільг або субсидій. Порушили на зібранні і проблему деревинних електричних упор та аварійних електромереж. У 2015 році на даний час вже виконані роботи по капітальному ремонту, тому що ми проводили своїми силами, і залучаючи подрядчиків. Дуже складна ситуація з замінами опор за останній час. Вони дійсно почали працювати в такому режимі, щоб вийти з ситуації, яка склалася у нас по району. Вони склали програму на 2017 рік. Сьогодні голови внесли корективи, побажання. Не оминули питання освіти. Заступник голови Хуської районної ради Іван Рогач зазначив, що вирішувати, хто має бути керівником чи його заступником тому чи іншому навчальному закладі, не повинен один чиновник. Це прерогатива і громади в тому числі. Друге, статут написаний так, що засновник у відділу освіти є РДА. Це другий факт. Тепер третій факт. Якщо сільська громада прийме рішення і забере школу з оперативного управління відділу освіти і передасть її куди хоче, ото буде рішення мати силу. І одне з питань, яке обговорили на сам кінець, звернення до представників центральної влади. Місто обласного підпорядкування, всі кошти залишаються в місті Хусть по місту реєстрації. І якось треба виходити з ситуації, що в нас дуже скудний бюджет. І сільські голови, в тому числі і Жанна Микитюк, просять звернутися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, щоб при розподілі бюджету вони врахували і побажання району.